так як у Чаламада, то консервований салат. Банка символізує гурт, згуртованість, а інгредієнти, ото всі смаки, наші музичні вподобання, бо у кожного із нас свої смаки, і ми їх отак от мішаємо, і воно консервується, і виходить такий продукт, який ми несемо людям. Готуємо альбом тепер, я думаю, десь восени він вийде. Хочемо зробити на підтримку альбома тур. Будемо їздити по Україні. Переважно на діалекті ми співаємо. Так, аби було найблизько до тих людей, де ми живемо разом. Ну, бо так говорить наша челядь ту у Севлюш. Чаламада дечому відкрила нові, нові можливості моєї гри. Ну, дечому більше розширила кругозір. Ну, так, в принципі, більше. Ну, та й познайомимося, хузький познайомимося з Виноградовим. Для мене це особисто, для мене це великий такий експеримент свого роду, який дав мені багато, вже в моєму віці, з моїм досвідом, скажімо так, робочим, дав мені багато чого нового. Я познайомився з різними стилями музичними, які я до цього часу не практикував, тому що ми сімейно з дружиною працюємо і над старовинною музикою. А отут ми розробляємо зовсім інший напрямок у грі, у співі, взагалі у жанрі. І що є дуже приємно, от ми повернулися сьогодні з фестивалю народної музики з Ужгорода. Ми їхали на зворотній дорозі, і автобус, в якому ми їхали, ну, дівчата почали пісні так наспівувати, які знали, там, «Василино», потім «Їдемо на дискотеку», і перейшли на пісні Чаламади. Вони проспали кілька пісень Чаламади, я був чесно, я був шокований. Я не знав, що сказати, я просто їм сказав, що, ну, я не очікував. Тобто молодь любить, народ це сприймає позитивно, адекватно, і у нас від цього є додаткові такі враження, емоції, така ентузіазм, драйв такий, який допомагає нам працювати надалі.